Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння». Сьогодні ми з вами знаходимося на ділянці компанії «Ріксван» і презентую до вашої уваги томат «Атія». Це крупноплідний індетермінантний томат, дуже урожайний гібрид з дружньою віддачею урожаю для вирощування в плівкових теплицях з обігрівом. Ось він перед нами. Я буду розказувати про нього, а ви дивіться самі. Рослина відкрита, генеративна, з гарною силою росту та міцною кореневою системою, міжвузля середньої довжини, відмінне зав'язування плодів. В стресових умовах протягом всього періоду вирощення, як при низькому освітленні у першому обороті, так і при підвищених температурах в другому обороті. Плоди плоско-округлої форми, насиченого червоного кольору, з блискучою поверхністю. Не розтріскуються, мають високі смакові якості. 200-230 грам весь період вирощування. Однакові за розміром та формою в китиці на рослині. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.